Понад 1 мільярд людей у світі мають ту чи іншу форму інвалідності. Таким людям неймовірно важко знайти роботу і відшукати своє покликання. А от у Грузії люди з особливостями розвитку роблять екологічні іграшки. За останній рік у країні відкрилося понад 20 невеликих соціальних майстерень. Люди з інвалідністю тут отримують змогу не лише заробляти собі на життя, а й займатися улюбленою справою. Вони щасливі від того, що їхня творчість радує дітлахів, а їхній приклад надихає інших. Кожен має достатньо сил, аби йти за своєю мрією.